Навесні наступного року Україна знов обиратиме президента. Виборами у повітрі пахне вже зараз, але соцопитування свідчить, з кандидатурою на цю посаду українцям визначитися непросто. Микола Томенко зауважує, вибирати прізвище оптимального кандидата зараз – хибний шлях. Спочатку треба мати місію, стратегію, програму та команду. Ми звертаємося до науковців, громадських діячів, до політиків визначити, якою повинна бути місія і стратегія цієї президентської виборчої кампанії, тобто зняти питання про кандидатів і сказати, що для країни потрібно сьогодні ідеологічно, який напрямок руху. Друге, яка програма повинна бути пріоритетна, яка команда повинна бути, яка би здатна це зробити. А під цю стратегію, місію, програму і команду ми тоді вже можемо підібрати кандидата. Тому що сьогодні виглядається таким чином, що всі політичні партії, у нас є кандидат, хороший чоловік, значить, або месія, або напівмесія. Ви проголосуйте, а як ми прийдемо до влади, ми вам розкажемо, що будемо робити. Політик пропонує активним громадянам долучатися до дискусії. В чому полягає місія президента України, як має виглядати дієва команда голови держави, яка програма розвитку країни буде ефективною тощо. Така стратегія вибору президента, певен пан Томенко, зможе об'єднати українське суспільство. Наша команда і презентує це бачення для того, щоб все-таки заполонити цією ідеологією всіх учасників виборчої кампанії і переконати, що от такий спосіб, цивілізовано, демократично і правовий спосіб, треба змінювати владу і проводити президентські вибори. На зустріч завітало чимало дніпровських громадських діячів. Зокрема, президент Дніпропетровської асоціації екстремальних видів спорту готовий піднімати питання спортивного розвитку Дніпра. Так як Ніколай Томенко має непосередньо відношення до спорту, нам цікавлять питання розвитку неолімпійських видів спорту і розвитку молодіжної культури, питання фінансування цих отраслей. У планах Миколи Томенка провести ще декілька таких зустрічей по Україні до кінця березня. Стас Коновалов, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.